придбати продукти, сходити до аптеки, попрати чи прибрати у квартирі. Це щоденні клопоти Ольги Жукової. Соціальним працівником у Південному районі Кам'янського вона працює 4 роки. Під її опікою 12 пенсіонерів. Серед них і Любов Леонівна. Вона завжди весела і хороша, і ніяких претензій ні разу ще не було. Ну, вона скупляється, вона, коротше, я чим попрошу, вона робить все. І покупає, і аптека, і все, і так по хазяйству допомагає. Спецработник у мене давно. Всякі і різні були. Ну, Оля у мене така одна. Робота соцпрацівника важка не лише фізично, а й морально. Бо ж окрім стандартних клопотів, літні люди потребують уваги. Всі вони різні, у кожного свій погляд на життя. Тож треба бути врівноваженим і вміти слухати, розповідає пані Ольга. Та попри усі труднощі, свою роботу любить. Завжди хотілося допомагати людям, которым некому помочь, у которых нет детей. Даже если есть, но далеко, им всегда нужна помощь. Дальше, после того, как я скупилась, я иду на адреса, с каждым общаюсь, потому что им нужно очень много времени общения, им не хватает. У департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, наразі під опікою 3 терцентрів, Центру допомоги безпритульних та Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді понад 3000 осіб. Через пандемію коронавірусу всім працівникам доводиться працювати в умовах підвищеного ризику. Працівники, які обслуговують, які працюють в територіальних центрах, обслуговують безпосередньо осіб похилого віку, осіб з інвалідністю. Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді теж надають допомогу сім'ям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Це і працівники Центру обслуговування бездомних осіб, які надають велику підтримку нашим безхащеним. Кожного дня соцпрацівники стають опорою у непростих життєвих ситуаціях для літніх і самотніх людей. А їхнє велике серце прагне допомогти всім, хто цього потребує. Бажаємо їм наснаги та міцного здоров'я. Анна Агієва, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал відкритий.